Я дуже радий бачити стільки людей в залі і надіюсь, що прийшли вони не за того, ви прийшли сюди не за того, щоб пропустити пари, тому що це дійсно цікаво. І коли я почав, побачив, що ви почали збиратися, побачив запал у ваших очах. І чесно скажу, я дуже надіюсь, що більшість з вас стануть відомими, успішними. І, можливо, мої внуки, а можливо, навіть діти будуть вивчати ваші твори, ваші вірші, ваші творіння в школі, можливо, в університеті, і ви будете не другими Шевченками чи Франками, а першими в своїй справі. Хотів би почати цей ранок не просто з слів, а з чудової співачки Соломії. Зустрічайте. Хотів би сказати, що цей захід не вдався, якби не партнери,
А саме «Спам України», «Коронація слова», «Клуб кіногурман», «Бої ліриків», «Літмайданчик», торгова марка «Інкерман», редактор каналу «Один плюс один» Анна Дімідова. Так як ми проводимо його в цьому прекрасному університеті, то я хотів би запросити до слова проректора університету Беха Петра Олексійовича. Доброго ранку, вельмишановний пане міністр молоді і спорту. Вельмишановний надзвичайний повноважний посол Азербайджанської Республіки України, вельмишановні представники Національної спілки письменників України, професори, студенти, учасники цього форуму. Для нас надзвичайно велика честь виділити університет як майданчик для ваших літературних спроб, для ваших літературних шляхів у велике життя мистецтва, поезії, літератури. Дозвольте мені, перш за все, передати найтерпіше вітання від нашого ректора, академіка Леоніда Васильовича Губерського, від керівництва університету, і побажати всім вам значних успіхів у ваших прекрасних починаннях. Дякую. До слова запрошується міністр молоді та спорту Ігор Жданов. Шановні друзі, колеги, шановний пане посол, господарі університету, викладачі, мені дуже приємно, що саме в цій залі я вас вітаю з проведенням молодіжного літературного міжнародного форуму. Чому приємно? Тому що 22 роки, 23 роки назад я закінчив цей університет. Це рідні стіни. Я, правда, закінчував історичний факультет, але ми постійно спілкувалися з журналістами, філологами. Вони навчалися тут неподалік, що потім в жовтому корпусі, вже потім інститут журналістики перенесли ж туди на Мечникова. То були класні студентські роки, коли також буяла весна, коли були дуже великі плани на майбутнє. І мені дуже приємно вас поздоровити з цим форумом, тому що я думаю, що тут зібралися дуже креативні, класні люди, які бачать своє майбутнє в поезії, в літературі, в прозі. Тому мені, щоб не затягувати цей виступ, просто хочу вам побажати таких успіхів, реалізації ваших творчих планів. Напевно, тут сидять геніальні люди, і тому Лінія, вам успіхів. Спасибі велике. Наступну людину, напевно, не потрібно представляти. Це людина, яку знають вся Україна і за межами України. Людина, на піснях якої я ріс, на піснях якої росли мої друзі і слухали їх, коли було тяжко нам, коли було тяжко Україні. Це дійсно людина, це патріот, патріот України. Зустрічайте, Сергій Василюк. Дуже дякую за таке представлення. Я хотів би привітатися з вами просто. Доброго ранку, Україно! І першу пісню, звичайно, не можу не присвятити все-таки нашим весняним дівчатам, україночкам. Ішла по вранішній зорі понад росами, торкалась мокрої трави златом косами. Йшла по вранішній зорі між туманами, притискала до землі свіжі пахони. Да-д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 а
знайти її тепер між болотами, в очеретах, ровосах і сосоками. Де знайти її тепер роками, літами? Знаю я її сліди, квітнуть квітами.
щиро зустріч вам щастя, здоров'я і великих звершень у науці на радість всій Україні. До зустрічі! Ви знаєте, родзинкою нашого фестивалю є письменниця за кордону Кінолігі Санголей. І я зараз з честю, з великою радістю хочу представити вам посла Азербайджана Ейнула Мадатрі. Професор Де, шановні пані та панове, шановні письменники, молоді поети, вітаю вас всіх. Бажаю всім учасникам міжнародного форуму літературного успіхів. Творчих натхнення, много богата успехов в жизни. Вітаю вас. Думаю, що форум стане дуже полезним. Дякую. Зараз на сцену вийде співачка, яка вже встигла вам полюбитися. Зустрічайте Соломію. Коли я думала про те, які найважливіші слова мають почути наші хлопці, наші бійці, герої-захисники там, я дуже хвилювалася. А зрештою вони прийшли ці слова. Ці слова я чекатиму. І саме вони мають змусити їх повернутися до нас, бути з нами і не втрачати надії, і бути сильними. Чоловіки, я чекаю, я чекаю.
отримуємо різні листи з побажаннями, з привітаннями від людей з різних куточків України. Зараз прийшов лист від народного депутата України Дениса Дзензерського. Я би хотів його прочитати. Шановні учасники та гості, я щиро радий привітати вас із відкриттям Міжнародного молодіжного літературного форуму. Мені надзвичайно приємно, що у нас проводяться подібні заходи, які сприяють розвитку творчої молоді, за що особливо хочу подякувати організаційному комітету. Українська земля завжди славилася своїми талантами, але таланти, як відомо, потребують підтримки. І саме тому створення простору для спілкування та обміну досвіду молодих авторів є вкрай важливим. Форум – це та платформа, де молодь може не тільки презентувати свою творчість, а й отримати оцінку та пораду від визнаних метрів слова. Це прекрасний майданчик для діалогу та обміну досвідом між відомими українськими та закордонними літераторами і авторами, які тільки починають свій творчий шлях. Я хочу побажати учасникам форуму творчої наснаги, цілеспрямованості та особистих успіхів на даному поприщі. Сподіваюся, що подібні заходи стануть традиційними і будуть сприяти розкриттю творчої здібності обдарованої молоді, яка обов'язково внесе свій вклад у творчу спадщину України. Всім, напевно, дуже цікаво, як створювався цей форум, для чого і чого від нього чекати. Тому я запрошую до слова організатора форуму, письменницю, помічника нардепа Тараса Кривня. Що найосновніше для будь-якого молодого автора бути почутим. І тому мені страшенно хотілося, щоб кожен із вас був почутим. Тому що бути почутим в цьому житті дуже важливо, коли є горизонти розуміння, коли є горизонти очікування і коли є відчуття одне одного. Я думаю, що література якраз і є відчуття одне одного. І тому ми ліпили цей форум, знаєте, як я кажу, як ото пазлики складають в якомусь конструкторі. Так, очевидно, і ми весь цей місяць із Національною спілкою письменників України, яку я представляю як секретар по роботі з молодими авторами, і з видавництвом «Саміт книгою», ми ліпили цей форум, складали, щоб насамперед вам було комфортно. Особисто мені страшенно хотілося, щоб ви з цього форуму винесли основне – це спілкування. Тому що коли є надзвичайно талановиті автори, і причому вони з усієї України приїхали сюди, до нас, в Київ, можливо, хто приїхав взагалі вперше, і вперше бачить столицю, і вперше знаходиться в стінах цього прекрасного університету. Я хотіла, щоб це було маленьким святом для кожного з вас. Щоб це було подією, тому що кожен молодий автор, який входить в літературу, він завжди є подією. І тому я дуже вірю в те, що, скажімо, мене 10-20 років, і ви станете класиками літератури, ви станете відомими людьми, міністрами, послами. А я буду згадувати, як колись ми збирали вас на молодіжний форум. І особливо мені приємно, що відгукнулися і наші сусіди, тобто білоруси, сябри, вони є тут. Представниця Азербайджану вже її десь там зустрічають із аеропорту, яка теж з вами познайомиться, почитає свої тексти. Головне, що в нас є присутні чудові письменники лауреати Шевченківської премії. Тут і В'ячеслав Медвій, тут і Юрій Ковалів, тут чудові наші викладачі із літературної творчості, професор Грицик Людмила Васильівна, бачу викладачів фольклористики, бачу дуже-дуже
цікавих людей. І я вдячна за те, що ви от прийшли підтримати, взяти участь. Бачу чудових видавців. І це теж є прекрасно, тому що молодий автор, він шукає діалогу з видавцем, він шукає діалогу із старшим письменником, тому що я думаю, що кожному з вас цікаво почути глибокий аналіз, критику на свої тексти. І тому мені іще хотілося, зокрема, щоб цей форум, він став якоюсь такою точкою відліку від чогось і до чогось. Завтра, наприклад, на закритті форуму нас теж погодилися підтримати молоді виконавці, чудові Тоня Матвієнко, Ігор Горохоцький і Алла Мартинюк, яких ви бачите по телебаченню. Вони прийдуть, щоб поспілкуватися саме з вами. Хочеться, щоб це все запам'яталося і зажило всередині вас вселенським обсягом. А я хочу подякувати кожному, хто є тут в залі. Я бачу тут чудових наших вже молодих, але маститих, Дмитра Дроздовського, Дмитра Чистяка. Я бачу, скажімо, представників преси, і це прекрасно, що преса цікавиться нами. Звичайно, хотілося, щоб наступного року наш форум мав державне фінансування. Хотілося, щоб це не тільки була ініціатива і ентузіазм однієї людини чи двох людей. Просто хочеться, щоб нарешті молодь зазвучала. І я думаю, що, можливо, я розумію, що не на повний голос нам на цьому форумі вдасться, але хоч трошечки ми хочемо почути вас. І я вдячна кожному з вас за те, що ви є, і, зокрема, в моєму житті. Дякую. Слово надається голові Національної спілки письменників України Михайлу Сидержевському. Будь ласка. Вітаю всіх. Від імені Національної спілки письменників України вітаю учасників міжнародного молодіжного літературного форуму, першого, до речі, будемо сподіватися, не останнього. Вітаю в особі чарівної Лесі Мудрак, шановну президію, яка сьогодні була тут. Поважні гості були, ви самі це побачили, оцінили. До речі, Леся Мудрак скромно не сказали про її заслугу саме в організації, промоції цього чудового, сподіваюся, літературного, молодіжного заходу. Саме секретар по роботі з молодими авторами Національної спілки письменників України. Загалом, саме Національна спілка письменників України є ініціатором цієї акції першої, але душею, промоутером і, власне, організатором і натхненником цього заходу, безперечно, є саме Леся. Перший захід. Ми зважаємо на те, що сьогодні на сході триває війна, але ми чудово усвідомлюємо, ми маємо на увазі ті, хто об'єднані словом, чудово усвідомлюємо, наскільки важливим є сьогодні, особливо, Слово, яке об'єднує, слово, яке готує, слово, яке дозволяє усвідомити дійсність, усвідомити те, що сьогодні відбувається через відповідні художні засоби. Дуже хотілося б, щоб, по-перше, я вже про це сказав, щоб цей форум був першим, але не останнім. Цього ми десь вже говорили про те, що сподіваємося на сприяння наших державних чинників, насамперед Міністерства культури, Міністерства молоді та спорту. Ми розраховуємо, що наступного року вони стануть ближчими до нас і будуть присутніми не лише
або в президії, або віртуально, а все-таки долучиться до організації проведення цього важливого міжнародного заходу. Дуже хотілося б, щоб всі, хто приїхав на цей форум, відчули для себе безпосередню користь від участі в ньому. Поцілець казав, дуже важливим є можливість спілкування, можливість для кожного молодого, надзвичайно важливим є самооцінка, є порівняти себе з іншими, відчути в словах, очах інших оцінку своїх творів, своєї творчості, свого таланту. Це надзвичайно важливо. Безперечно, всі ви талановиті, але залежить лише від вас і від Господа Бога, наскільки ви зможете реалізувати свій талант. Сподіваюся, що форум, дводенний форум, залишиться в вашій пам'яті і буде якоюсь такою сходинкою на шляху вашого творчого зростання, ваших майбутніх творчих злетів. Надзвичайно важливим сьогодні є питання культури. І те, що ми робимо сьогодні, зрештою, це один із проєктів Національної спілки письменників України, зокрема в молодіжному напрямку, але не лише в молодіжному напрямку. Сьогодні це є надзвичайно важливим, щоб ми творили цей культурний, національний культурний простір. Саме цей захід, цей форум – це одна із складових цього надзвичайно важливого процесу. Отже, шановні учасники форуму від імені Національної спілки письменників України, щиро бажаю вам плідної, результативної роботи і нових творчих вершин. Слава Україні! Дякую, Володимир. До слова запрошується письменник, автор пісень Сергій Лазо. Будь ласка. Добрий день. Щиро вітаю вас. Пам'ятаю, як це було складно, коли я був, колись я був молодий і красивий, зараз вже тільки красивий. І пам'ятаю, як колись було складно не то, що пробитись десь там на літературному фронті, а принаймні хоча б бути почутим. І те, що у вас є така можливість зібрати зараз гуртом, щось почитати на одному, поспілкуватись, показати себе, щось відкрити для себе, це дуже важливо. З чим я вас і вітаю. Хотів щось прочитати таке, але всі вже сказали там багато таких різних речей. Я хочу маленький такий філософський віршик почитати вам, який має назву «Дорога». Дорозі байдуже, хто нею йде, у якому взутті, як швидко, і скільки грошей у його кишенях. Що з того? Поспішає він, чи повзе, як черепаха? Якої марки його хронометр, і як далеко він бачить? Дорога не зупиняє того, хто біжить. Дорога не квапить того, хто втомився. Її цікавить лише одне – рух. Інакше навіщо вона? Я ще вважаю вам руху по цій дорозі творчості. І кожна книжка, яка, дай Бог, буде в вашому житті, це буде це нове місто, чи там царство, як його ви називаєте, з яких цих царств і міст буде складатись географія вашого творчого життя. Я вам бажаю його і це творче життя, як наймога ширше, щоб воно у вас було. І зараз заспіваємо одну пісню. Мені обіцяли, що мені дадуть мікрофон під гітару. Ну, поки що я його не бачу. Але в мене таке прохання до вас. Здається, ви цю пісню дуже добре знаєте. Не знаєте, що вона моя, але в нас взагалі звикли, коли виступає артист,
все, що він співає, асоціюється тільки з ним. Але ми забуваємо, що є автори ще, які пишуть ці пісні, які пишуть вірші, і про них чомусь в нас завжди забувають сказати. До речі, бажаю, щоб і про вас не забували в майбутньому, і завжди вказували, хто автор. Підспівувати можна і потрібно. Гітара чутна чи ні? Серед спеки йдуть душі, серед ночі яскравий день, і від луння твоєї душі лише спомин моїх пісень. По заветах за кроком крок, через квіти до тебе вплав, все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі сказав. Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи тільки слово ні. Що робити мені з собою? Чи побачу тебе, хто знає? Я з тобою, завжди з тобою, коли навіть мене нема. І не хочу, а все шукаю, знаю боляче нам обом. Та чим більше тебе забуваю, тим частіше разом-разом. З тобою будь мій таємний.
співорганізатор форуму, директор сайту «Книга» Іван Степурін. Будь ласка. Доброе утро всем. Имею честь от всех издателей Украины поблагодарить вас за то, что вы не только пишете, что вы имеете такую социально активную позицию, вы собираетесь, вы предлагаете себя, и это правильно. Мы вам очень благодарны, что вы есть, что у нас, издатели, есть возможность вас публиковать. И я скажу вам всем до скорой встречи. Потому что вы талантливы, каждый талантливый писатель в конце концов своей жизни найдет своего издателя, будет делать много своих талантливых, замечательных и нужных книг. Спасибо, что вы молоды, талантливы, активны. И, конечно, спасибо организаторам, Лесе, спасибо Союзу писателей Украины, спасибо Министерству молодежи и спорта, что все-таки, несмотря на такое трудное время в нашей стране, мы поддерживаем такие правильные, такие яркие события. Чем труднее время в стране, тем активнее работает творческая, литературная мысль. То есть мы сейчас замечательное время переживаем с точки зрения возрождения нашей литературы. У нас очень много талантливых, прекрасных писателей, поэтов, литераторов. Спасибо, ребята. Дякую. Слово надається представнику Міністерства культури України Віку Коровей. Будь ласка. І крім того, ще молодому і талановитому, і дивовижному взагалі нашому Віку. Дякую за компліменти. Єдине... Єдине таке уточнення, що я все ж таки на неофіційному рівні представляю міністерство, тому що більше як приватна особа, як письменник ультрега. Ви просто не дали бамажу. Так, ну я про це і кажу. А хотілося, щоб офіційно, щоб ми дійсно підтримували, щоб ми допомагали і фінансово, і інформаційно, і тільки як тільки можемо. Але для цього зрозуміло, що є певна процедура, і співпраця в нас з спілкою письменників довга, і я сподіваюся, вона буде ще пліднішою і цікавішою, тому ви ці процедури знаєте. І на наступний рік, можливо, буде така позиція керівництва, що ви підтримаєтеся і не тільки нашим міністерством, а й державою взагалі. А я би хотів сказати єдине, що зараз вже 21 століття і час соцмереж, тому поділитися якимись текстами, знайти талановитих людей, з якими можна розказати, це вже не проблема. Але з дитинства пригадуємо, наскільки важливо це безпосереднє спілкування, коли на творчі зльоти ми збиралися, обговорювали, дійсно ділилися досвідом своїми ранніми текстами. І тому я, наскільки розумію, от міністр правильно зазначив в молоді, що ви всі молоді, але ви всі тут генії, талановиті, принаймні амбіції такі є. І тому хочеться, щоб ви ділилися цим з іншим. І зважаючи на те, що вже часи після Революції Гідності, в часи війни, ми не маємо права мовчати. І якщо це достойні твори, їх треба поширювати, популяризувати. Вони надихають і бійців в АТО, і інших людей діяти, жити. Тому я тільки всім бажаю вдосконалюватися, подаватися на різні конкурси, які є, є в Україні, міжнародні. Тому тільки, як кажуть, прапор вам в руки, слово – це наше зброєння. Дякую. Дякую велике. До слова запрошується наш однодумець, товариш, друг, письменник з сусідньої країни, з Білорусі, Зміцер Захаревич. Будь ласка. Вітаю, шановне господарство.
бути на вашій землі українській. Не перший раз маю таку можливість виступити. Але от на міжнародному форумі молодих літераторів це перший раз. Є у мене проспіваю поки одну пісню, протягну, скажімо так, ліричний настрой, який був зададений з подаром Сергієм Лозом. Ну, може бути трошки в іншій інтерпретації. Я поклонюся володарному огню, хай ради дасть, хай здійсніть моє мари. Я отплачу ніби дощом із хмарів, кривляючи веру, вимию землю. Я стануся найяростной ахвярой, хай вынішить дослання твоє сни. Моїм драпежникам, де не копила місця, хай тебе устиме сонцевой невестой. Парад хорухвами дрова у лясных, яким би ти з променем камінесті. Хай кожного, хто з потолю браку твоїх тіла, звичайно, аби як небо кривіцьку, йон зробить з попелом, нехай уже молитви, які я ведала ти, альбо ведатьмела, потонуть у шальоності баканських ритмов, палать вложить, збиваться в одно, і охопить сусебя попалюючи сузор'ї, за межі рації, каб бачуватися вольними, отдала мова властивим святором, про Бога батьку стіплим і покорним, хай допоможе, хай супольний рух, вираб життя двох серцев суголоще, будуть свідками неспинно пожалося, служення наших істов устав рук, би небо ноші яскай занялося. Усі пази володарного огню сплачу до решти, не ділять шародної гари. За ворожбу, за пальом судовних чаров, под своєю кожною рисою, ти варта потребувати любих ахвяров. Jump down!
Я тільки що стояв за кулісами, я думав, як класно, що цей захід почався зранку на вечір. Тому що у вас ще є цілий день, ви зараз сповнені натхненням, сповнені вірою в майбутнє, планами, і у вас є цілий день, щоб почати їх творити. Хто бачив фільм «Тіні незабутих предків», так ось один із основних ролей – це Богдан Юсипчук. І він сьогодні був з вами. Я дуже вдячна, що ви теж зранку з сльозами в очах прийшли, відкрили цей форум, помоделювали, що вони побачили живу зірку із телевізії. Це, знаєте, яка честь для нас, для нашого молодіжного форуму, за що ми вам теж дуже вдячні. Запам'ятайте, актор Богдан Юсипчук. Я думаю, що риску ми підводити не будемо. Підсумки будуть пізніше. А зараз просто хочеться сказати, що оголошую Міжнародний літературний форум відкритий.